Шановні друзі, продовжується в нас планове відключення від електроенергії. На жаль, зараз ситуація не дозволяє нам зменшити кількість часів, які ми маємо знаходитись без світла. Вчора також особисто ввечері відчув це на собі, коли повернувся близько вже до ночі додому і не зміг включити світло, бо все було відключено. Добре, що був павербанк, і я зміг зарядити хоча б свій мобільний телефон. Є декілька пропозицій та декілька речей, про які я хочу вас попросити. По-перше, я хочу звернутися до наших підприємців, які героїчно продовжують працювати і робити сервіси, заробляти гроші в Україні, в Київській області. Ви справжні герої і трошки, будь ласка, ще потерпіть. ДТЕК працює над тим, щоб відпрацювати графіки відключень таким чином, щоб вони максимально реалістично були з тим, що в нас відбувається в житті. Я впевнений, що до кінця тижня вже все буде більш-менш погоджено, і ті графіки, які ви бачите, які доводять до вас, вони будуть повністю співпадати з відключенням від електроенергії. Також хочу звернутися до всіх мешканців Київської області і попросити про те, що, будь ласка, коли вмикається електроенергія, також треба уважно і послідовно включати електроприлади, тому що якщо будуть включатися одразу всі електроприлади, це знову ж таки буде збільшений ризик аварійних відключень через те, що буде перевантажена наша мережа. Я впевнений, що ми разом пройдемо цей непростий етап в нашому житті. Але попереду наша перемога. Дякую вам всім. Все буде Україна!